Шановний В'ячеслав Миколаївич, шановні колеги, представляю вам доповідь «Місце альтернативних засобів у медикаментозному лікуванні доброякісної гіперплазії переднехорової залози». Враховуючи брак часу, я не буду зупинятись на деяких статистичних моментах. Почнемо з головного. До 80-х років ХХ століття єдиним способом лікування ДГПЗ було хірургічне втручання. Такий підхід вважався досить ефективним, оскільки позбавляв більшість хворих не тільки ДГПЗ, а й симптомів нижніх сечових шляхів. Проте виникало питання, чи виправдують переваги від проведення операції ризики, особливо у пацієнтів із помірно вираженими симптомами. Окрім того, у близько 20-25% пацієнтів спостерігалися незадовільні результати операції, обумовлені ускладненнями або потребою в додатковому лікуванні. Фармакотерапія доброякісної гіперплазії переднехорової залози розвивалася в двох напрямках – зменшення виразності симптомів і сповільнення прогресії захворювання. В 70-х роках ХХ століття група вчених на чолі з Кейн відкрила альфа-адренорецептор у тканині переднехорової залози і її капсулі та шийки сечового міхура, щоб мовило застосування нового для урології тоді класу препаратів альфа-адреноблокаторів. Показано, що вони знижують тиск у простатичному відділі уретри та шийці сечового міхура, при цьому не погіршують скоротливість детрузера. Ця група препаратів вважається першою лінією медикаментозної терапії симптомів нижніх сечових шляхів, обумовлених ДГПЗ. Однак з часом збільшення передміхурової залози призводить до зниження ефективності цієї групи препаратів. Пошук медикаментів, які сповільнюють розвиток ДГПЗ, а також розкриття функції дегідротестостерону в організмі, сприяли реєстрації 20 років тому нової групи препаратів інгібіторів 5-альфа-редуктази – ферменту, що перетворює тестостерон в його активний вищеназваний метаболіт. Це логічно приводило до уповільнення захворювання. Крім того, доведено, що препарати цієї групи стимулюють апоптоз епітеліальних клітин у тканині простати, що проявляється зменшенням її в розмірах на 15-25% через 6-12 місяців лікування. Дослідженнями показана ефективність препаратів цієї групи у зниженні ризику гострої затримки сечі і хірургічних втручань з приводу ДГПЗ на понад 50%. Недоліками застосування препаратів цієї групи є повільний початок дії і відсутність ефективності при об'ємі передміхурової залози до 40 мл. Вони потребують тривалого прийому протягом декількох років. З метою поєднання переваг і нівелювання деяких недоліків обох груп препаратів, цілком логічним є комбіноване їх застосування. Показано, що при тривалості дослідження понад 6-12 місяців комбінована терапія ефективніша за кожен з різновидів монотерапії у зниженні IPSS і підвищенні максимальної об'ємної швидкості сечеопускання. Недоліком комбінованої терапії є більша частота розвитку побічних дій порівняно з кожним з різновидів монотерапії. Вони є типовим для обох груп препаратів, але більш виразними. Особливо це стосується еректильної дисфункції. Європейська асоціація урології, Американська урологічна асоціація і Міністерство охорони здоров'я України не рекомендують інших медикаментозних засобів для лікування ДГПЗ. Але існує ще й велика група засобів альтернативного лікування цього захворювання, яку не можна обійти увагою через популярність серед пацієнтів і багатьох практикуючих урологів. З усіх способів альтернативного і додаткового лікування провідне місце посідає фітотерапія. За даними Бейлс зі співавторами, кожен третій чоловік, який проходить консервативне лікування ДГПЗ, надає перевагу рослинним засобам. Фітотерапевтичні агенти представляють близько 50% засобів, які відпускаються для лікування ДГПЗ в Італії, порівняно з 5% для альфа-адреноблокаторів і 5% для інгібіторів 5-альфа-редуктази. У Німеччині та Австрії рослинні засоби є першою лінією терапії симптомів нижніх сечових шляхів незначної і помірної виразності та становлять до 90% усіх препаратів, що призначаються при ДГПЗ. У США їх використання набуває все більшої популярності. Половина урологів Німеччини в лікуванні хворих на ДГПЗ надає перевагу екстракту сиреного репас порівняно з фармакотерапевтичними засобами. Спроби не нашкодити літнім пацієнтам з огляду на ймовірні побічні дії від застосування ефективних препаратів приводять до поширеного призначення альтернативних засобів лікарями загальної практики і урологами. Через наростаючу популярність натурального лікування багато чоловіків надають перевагу фітотерапії через добре сприйняття і малий ризик шкоди. Вільний продаж і відносно нижча ціна роблять ці агенти загальнодоступними. Інтерес до цих засобів зростає внаслідок поширеної реклами в мас-медіа. Однак активні інгредієнти і дози діючої речовини рослинних засобів невідомі. Якість не оцінюється відкритим контролем. Механізм дії незрозумілий. Різні виробники використовують різноманітні техніки екстрагування. Постачають на ринок засоби з різними якісними і кількісними характеристиками. Поєднують в одному фітотерапевтичному агенті два або більше екстрактів. Як наслідок, екстракти однакових рослин, вироблені різними компаніями, мають, як правило, неоднакову біологічну і клінічну ефективність. Більше того, дві різні партії одного виробника можуть містити на однакову концентрацію
активних інгредієнтів і відповідно мати різну біологічну ефективність. Згідно з рекомендаціями ЄАУ, метааналізи екстрактів однакових рослин від різних виробників вважаються невиправданими, а їх результати слід брати до уваги з обережністю. Американська урологічна асоціація не рекомендує до використання будь-які дієтичні добавки, комбіновані терапевтичні агенти або інші нетрадиційні засоби для лікування ДГПЗ. Запропонована велика кількість фітотерапевтичних агентів, серед яких і медичні препарати, і біологічні добавки, і гомеопатичні засоби. Не маючи одностайності в розумінні основних діючих речовин рослинних екстрактів, значення надають дії бета-сітостеролу, жирним кислотам і пектинам. Перед тим, як зупинитись на дослідженнях окремих фітотерапевтичних агентів, слід зазначити, що жоден із рослинних препаратів у проведених дослідженнях, що можуть бути взяті до уваги, не зменшив розміри передміхурової залози і не сповільнив прогресію захворювання. Але побічні дії від їх застосування зіставні з плацебо. У світовій літературі зустрічається лише одне рандомізоване плацебо-контрольоване дослідження широковживаного в Україні екстракту гарбузового насіння кукурбіта пепа. За 12 місяців лікування у хворих спостерігалось значуще зниження IPSS, порівняно з плацебо, проте зміни швидкості сечеопускання, залишкової сечі, обійму передміхурової залози і виразність ноктурійни відрізнялися в обох групах. Дещо кращі результати спостерігались при дослідженні ефективності екстракту корня крапиви дводомної. В одному плацебо-контрольованому дослідженні протягом року значуще знизився IPSS порівняно з плацебо, без зміни швидкості сечеопускання і залишкової сечі, але в іншому дослідженні протягом півроку значуще змінилися всі три вказані показники порівняно з плацебо. Одним з найбільш досліджених фітотерапевтичних агентів є екстракт Pygium africanum, популярний альтернативний засіб. Кохранівський огляд об'єднує 18 нетривалих до 4 місяців рандомізованих досліджень цього екстракту на 1560 хворих. На жаль, більшість досліджень має давнину 20-40 років, а отже використовувалася нестандартизована оцінка симптомів. Огляд вказує на середню, але клінічно значущу перевагу цього екстракту порівняно з плацебо. Зменшення ноктурії на 19%, залишкової сечі на 24%, підвищення максимально об'ємної швидкості сечеопускання на 23%. На жаль, дослідження нетривалі і проведення на малій кількості пацієнтів. Використані різні дози і різні екстракти, що суттєво зменшує їх доказовість. З усіх засобів найбільш широко застосовується ретельно вивчений екстракт карликового пальмового дерева Serrano repens. Його дія пов'язана з вмістом бета-сітостеролу. Основними механізмами його дії вважаються зміна метаболізму холестерину, антиестрогенний, антиандрогенний ефект, що забезпечується шляхом слабкого пригнічення 5-альфа-редуктази, протизапальний ефект, шляхом зниження рівня глобуліну, що зв'язує статеві гормони, проапоптичні властивості і пригнічення клітинної проліферації. Релаксація детрузора і простати шляхом впливу на альфа-1 адренорецептори. Однак більшість доведених інвітро механізмів не підтверджені інвіво. Існує цілий ряд великих і тривалих досліджень цього екстракту. Дослідження «Тріумф», що проводилося у 6 європейських країнах, дослідження «Пермаль», дослідження румунських вчених «Флюкс», російських вчених «Вінарова» і «Пителя» та багато інших. За даними Боб Джавана, екстракт Serrano repens за 2 роки може відкласти прогресування доброякісної гіперплазії передміхурової залози. Румунське дослідження «Флюкс» вказує на покращення симптоматики і якості життя і уродинамічних параметрів і зменшення кількості залишкової сечі протягом 2 років лікування. Російські вчені у трирічному дослідженні «Простамолу Уно» отримали значуще покращення симптоматики і уродинамічних параметрів. Щодо рекомендацій Європейської асоціації урології, вони вказують на значущу ефективність цього екстракту у порівнянні з плацебо щодо зменшення ноктурії. Але досі ще він не входить до рекомендованих засобів. Слід зазначити, що фітотерапія розглядається рекомендаціями ЄАУ як один з потенційно можливих різновидів лікування, чого не можна сказати про гомеопатію, препарати тваринного походження та інші нетрадиційні засоби, про які взагалі не згадується в рекомендаціях. Якщо з фітотерапією ситуація більш-менш зрозуміла, то застосування гомеопатичних агентів для лікування хворих на ДГПЗ взагалі пояснити важко. На сьогоднішній день в Україні рекламується і продається значна кількість таких засобів. Найбільш розповсюдженими є Гентос і Афала. Однак факт відсутності повноцінних досліджень цих засобів логічно пояснює відсутність публікацій у визнаних міжнародних наукових фахових виданнях. Швейцарські вчені проаналізували існуючі плацебо-контрольовані дослідження гомеопатичних та інших нетрадиційних засобів. На підставі аналізу 223 досліджень показано, що ефективність гомеопатії зіставна з плацебо, тоді як ефективність додаткової медицини достовірно вища за таку плацебо. У 2007 році вчені клініки Майо опублікували систематичний огляд, в якому проаналізували застосування гомеопатії при різних захворюваннях. Автори дійшли висновку, що таке лікування не може бути рекомендоване для хворого за жодних обставин, а відтермінування стандартного лікування може бути шкідливим.
Стосовно лікування ДГПЗ в цілому, слід зазначити, що далеко не всі хворі звертаються до лікаря. А серед тих, хто звертається, як правило, роблять це невчасно. Багато хворих розпочинають самолікування, обирають препарати під впливом реклами засобів масової інформації або порад знайомих. У 2004 році у Великобританії проведено масштабне дослідження, в якому вивчено вибір пацієнтам методу лікування ДГПЗ. З'ясовано, що найбільш значущою для хворих у цьому питанні є вартість лікування. Причому, коли пацієнт самостійно оцінює вартість лікування, то не враховує його прогнозовані результати, ризик виникнення ускладнень захворювання і операції з приводу нього. Отже, цілком логічним є вибір пацієнтами незначно дешевших, але більш безпечних фітотерапевтичних, гомеопатичних та інших засобів, інтерес до яких прямо чи опосередковано підігрівається через мас-медіа. Така ситуація вказує на необхідність ретельного контролю за діяльністю урологів щодо виконання діючих клінічних протоколів і забезпечення лікарів інформацією, яка постійно оновлюється шляхом безперервного навчання. Це явище в Європі вже давно вважається нормою і водночас одним з критеріїв оцінювання кваліфікації спеціаліста, зокрема уролога. В Україні кроком в подібному напрямку є система накопичення необхідної кількості балів лікарям, якого тестують на відповідну кваліфікаційну категорію. Тобто фактори впливу на лікарську складову вибору ефективного медикаментозного лікування ДГПЗ визначені і тією чи іншою мірою діють. Водночас роль пацієнта в цьому процесі залишається майже поза увагою, тоді як він знаходиться під тиском необізнаності, сором'язливості, впливу засобів масової інформації, думок оточуючих, товаришів за нещастям і, головне, економічного фактора. Ярослав Миколаївич, регламент, дотримуйтесь. Останній в нашій країні незрівнянно впливовіший, ніж у Великобританії благополучній. Позбавити суспільства, і, зокрема, чисельних хворих на ДГПЗ, здебільшого чоловіків пенсійного віку, від тиску цих факторів неможливо. Також неможливо заборонити виробництво нетрадиційних засобів лікування. Більше того, існує когорта людей, які принципово надають перевагу нетрадиційним методам лікування. Вихід з подібного становища підказує Американська організація хвороби кроної коліту. Відповідно до її підходу, всі засоби нетрадиційної терапії обов'язково рекомендується обговорювати з лікарем і використовувати як додаткові до рекомендованих з доказовою медициною, а не як альтернативні. Зміна акценту використання засобів медикаментозної терапії, недопущення монотерапії нетрадиційними ліками, дозвіл застосування додаткових нешкідливих засобів при одночасному використанні рекомендованих клінічними протоколами препаратів неодмінно поліпшить результати лікування хворих на ДГПЗ. Дасть змогу цим хворим застосувати рекламовані агенти без погіршення прогнозу захворювання. Як відомо, про всі аспекти медикаментозного лікування ДГПЗ слід інформувати пацієнта, адже за протоколами ЄУ лікар має обговорювати методи лікування з хворим і враховувати його можливості та преференції. Таким чином, обізнаний пацієнт самостійно зробить вибір між рекомендованими ефективними препаратами і нетрадиційними засобами лікування. В таких умовах підвищується значення відвідування пацієнтом лікаря, що можливо тільки при адекватній санітарно-просвітницькій роботі через засоби масової інформації. Дякую за увагу. Вибачте.